Доброго дня, мої любі! З вами Наталя. Хочу вас познайомити з тими засобами від турецької компанії Pharmacy, якими я користуюсь вже певний довгий час. І від результату яких я дуже задоволена. Перед вами ось так виглядає в каталозі. Це іде концентрований веган біодім, концентрований засіб рідкий для прання дитячого, темного і кольорової білизни. Так? І виглядає ось таким чином в житті, так скажемо. Сертифікат, самий сильний сертифікат якості, це в нас іде веган. І ось бачите, біодім, дерево зелене намальоване. Наші всі тести і ось саме сильний сертифікат якості GMP сертифікація, тобто сильніше по тому, що це біологічно розкладається продукція, що це продукція без шкоди для вас, вашого здоров'я, вашої сім'ї і навколишнього середовища, це саме сильний сертифікат, який це підтверджує. Ось така краса. Це флакон на літр. І ми витрачаємо 33 мл засобу. У мене є мірний стаканчик, яким я відміряю. І в мене пральна машинка на 6 кг сухої білизни. Я закидаю і наливаю туди 33 мл цього засобу. Вистачає мені такого флакону на 30 стірок. Уявляєте собі? Тобто в каталозі коштує 299 гривень. І виходить одне прання 10 гривень, але ви берете біологічно чистим веган засобом рідким, що приносить лише користь, тому що біологічно розкладається. Яскраві кольори так і залишаються, які дає плями, засіб прибирає, гарно це все пере. І білизна не кашлатиться, і саме головне підходить для прання дитячих речей. Тобто вам не потрібно брати ще один флакон для дитячого прання, якщо у вас є веган біодім, містер Віпс, такий засіб концентрований в одній пляшці. Тому, будь ласка, я стараюсь, щоб в мене було завжди все в наявності. І кому таке потрібно, кому потрібно більше одиниць, замовляйте. 3-4 дні я можу відправити прямо вам на вашу адресу. І будете мати дуже гарний, здоровий догляд за вашими речами. І тим більше, саме головне, за речами для ваших діток. Ось таке, ось така краса. 299 гривень. Дякуємо. Всього найкращого вам!